Концертний тур Бейонсе у розпалі. Постійні репетиції, масштабні шоу. Однак активна співачка встигає не тільки гастролювати, а й радує своїх прихильників музичними сюрпризами. Так, з її легкої руки у мережі з'явився новий трек «On the Run». Це нова соло-версія композиції «Bad Second on the Run» і своєрідне продовження хіта 2003 року «Bonnie and Clyde», який співачка записала разом зі своїм чоловіком, репером Джей-Зі. Поки невідомо, чи увійде представлена пісня до нового альбому виконавиці. Утім, і інші подробиці майбутнього студійника артистки усе ще лишаються таємницею за сімома замками. Єдине, чим порадувала красуня, вона обіцяє представити свій новий альбом уже цього року. Селена Гомес, попри заяви, що вона візьме тайм-аут у музичній кар'єрі заради зйомок у кіно, схоже, ні в яку відпустку не збирається. Навпаки, співачка активно працює у студії звукозапису над своїм новим альбомом. А сьогодні вона представила нову пісню із майбутнього лонгплея, яка отримала назву «Love Will Remember». Це запальний трек із відеосупроводом, на який красуня також не забариться. Повертаючись до альбому, зазначимо, новий проект Селени отримав назву «Stas Dance». Його реліз запланований на 22 липня. На підтримку свого дітища Гомес відправиться у масштабне турне. На сьогодні точно відомо лише про два концерти у Лондоні і декілька шоу у США, які відбудуться у рамках туру. Інші ж дати концертів співачка обіцяє повідомити уже незабаром.